Пані Юлія зі Слов'янська до Ужгорода приїхала з двома дітьми 4 місяці тому. Нині прийшла у пункт допомоги в совиному гнізді. Разом зі старшою донькою обирає одяг. Конечно, потому что все это нужно купить, ребенок растет, и к тому же сезон сейчас меняется. Сейчас вот жарко, потом завтра будет прохладнее, и нужно уже какие-то кофточки, штанишки, обувь. Одяг – це те, чого нині вистачає у цьому пункті допомоги. Однак поставок гуманітарки тут все менше, а от охочих отримати допомогу вистачає. Ось взуття і дитяче, і особливо дорослі. Дорослого в нас немає взуття. Дитяче також треба вже на осінь. Ось тому. Ну і засоби гігієни. Ось що. Що ми потребували. Волонтери кажуть, раніше допомога надходила вантажівками. Нині її все менше. Однак не покладають сил, працюють нон-стоп. Скільки місяців вже працюємо, і потік людей не зменшується, при тому, що набори ми видаємо поки що одноразово. Ми не охопили ще всіх людей, і постійно реєстрація відбувається дуже швидко, і постійно є люди, які ще потребують допомоги. А ті, які надають? Ну, потік зменшився, да, гуманітарної допомоги дуже сильно, порівняно з першими місяцями війни. Аби розподілити роботу, тут організували соціальні дні – День матері і дитини, гігієнічних наборів, День продуктових наборів. Ужгородці докладають усіх зусиль, аби допомогти Україні здолати агресора.